Вас вітає супермаркет «Насіння». Презентую до вашої уваги нову індетермінантну слівку компанії «Ріцван». Вона номерна 73176. Рослина високоросла, індетермінантного типу. Плоди червоного кольору. Дуже гарно зав'язувалось плодів, як бачите. Дуже багато нав'язало плодів. Я думаю, що ця новинка буде досить популярною. Плоди червоного кольору, маса приблизно 100-120 грамів. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.